кавалерочка, Христос Воскрес! Всіх щиро вітаємо з таким гарним святом Великоднім. Надіюся, що сьогодні кожен мав можливість освятити, покропити пасочку, яйця, хрін, ковбаску. Всіх вас щиро вітаємо, бажаємо всім миру, здоров'я, добра, благополуччя. Насамперед, це кожен українець, де би він не був, кожного дня просить тільки миру нашій країні. Тому молимось, просимо Бога і надіємося, що дуже швидко це все скінчиться. Ну, а я, кавалерочка, від вас хочу ще раз привітати. Христос Воскрес! Бажаю вам всім пекучого хрону, крутих яєць, смачної паски. Христос Воскрес!